де тільки немає нашого цвіту. За даними останнього перепису, який провели у Грузії, кількість етнічних українців, котрі там проживають, сягнула 6 тисяч людей. Це лише офіційні дані. Насправді ж у Грузії нас живе значно більше. У кожного була своя причина залишитись. Комусь вже не було куди повертатися після відпочинку. Мова про анексію Криму. А дехто просто закохався у Грузії і приїхав сюди разом із сім'єю. У фактах історія про українців, які несуть грузинам нашу культуру. Вот он еспрессо, тот, который мы делали в Украине. Ігор Гура родом із Горлівки, його дружина Яна – з Криму. До Батумі переїхали одразу після того, як на Донеччині почалася війна. Нині подружжя – власники кавового бізнесу. І хоча старт дався тяжко, за три роки досягли успіху. У всіх сферах бізнесу свободні ніші. Але треба розуміти, що якщо є свободні ніші, то значить немає людей, які готові потребляти цей продукт. І тут ви, приїжджаючи в Грузію, не заробляєте. На ней здесь. Вы должны привнести и что-то дать Грузии, и через какое-то время она вам ответит. Доброго вечора. Здоровенькі були. Що готуєте? Різні українські і грузинські смаколики. Сестри Наталя і Тетяна разом із сім'ями переїхали до Батумі майже 4 роки тому. Одного разу потрапили сюди на конференцію і закохалися у Чорноморську перлину назавжди. Тепер володіють винним магазином та маленькою кондитерською. Більшість асортименту – українська випічка. Ми почали з того, що ми почали робити наші українські булочки. І наша українська здоба, яка була б зроблена на молодці, на маслі, яка була б зроблена з різними начинками. Да? Тобто це були і яблука, і сливи наші українські, ну, вишні. Які народ тут теж це дуже любить. Припали грузинам до смаку й українські вареники, тож довелося наймати додатковий персонал. Грузинка Майя тепер порається на кухні не гірше, ніж наші господині. Каже, вареники – то майже як улюблені на Кавказі хінкалі. Похоже, ну, різниця теж є. В чому? Да. Ну, технологія другая, наприклад, немножко. Ну, от, наприклад, з вишеньки роблять, це тільки українське. І нам теж дуже подобається. Відкрити власну справу в Грузії можна за лічені години. Гасло фіскалів – спілкуйся з податковою просто. Мікробізнес тут взагалі не користується касовими апаратами. Можна прийти навіть просто по консультацію і не стояти в черзі. Реально все у нас робиться електронно. Тобто декларування, виписка накладних, отримання накладних, інформацію можете отримати з допомогою нашого сайту RSG. Взагалі це у нас дуже легко. За останнім рейтингом легкості ведення бізнесу Doing Business, який щорічно публікує Світовий банк, Грузія посіла 16-те місце, обігнавши навіть Австрію, Японію та Німеччину. Аби відкрити малий бізнес у Грузії для нерезидентів цієї країни, потрібно взяти мінімальний пакет документів, піти в будинок юстиції і вже наступного дня можна займатися підприємницькою діяльністю. А поки папери готуються, можна вийти на набережну та подихати свіжим морським повітрям. З Грузії Дмитро Полонський та Максим Костенко. Факти ICTV.